Їдучи до Світловодська або під час вояжу під вітрилами на Дніпрі, не можна не помітити величну споруду Кременчуцької гідроелектростанції. А як же вона працює? Вода надходить на лопаті гідротурбіни і приводить в дію генератори. Так виробляється електроенергія. Для роботи гідроелектростанції потрібен перепад висоти русла річки. Щоб його створити, будують греблю, що також слугує бар'єром для водосховища. Так і створена у 1959 році Кременчуцька ГЕС. Чому ж попит на гідроелектростанції у світі продовжує зростати і досі, з нами поділився директор філії Кременчуцька ГЕС Сергій Яременко. Гідроагрегатна гідростанція, його можна запустити в роботу на протязі одної минути. Коли це необхідно, це в случаї, коли у нас йде в пікові нагрузки, коли йде велике споживання електроенергії, а також йде, якщо виникла якась аварійна ситуація, скажімо так, на атомній чи на тепловій станції, коли вийшов з роботи один із енергоблоків. Тобто для того, щоб компенсувати недостачу електроенергії в мережі. І я хотів би сказати, що регулюючі мощності в будь-якій державі – це є той гарант безпеки енергосистеми, який існує в світі. Без регулювання системи електроенергії неможливо розвиток альтернативних істочників електроенергії, які зараз у всьому світі так серйозно поширюються, в тому числі в Україні. Це сонце, вітер і біопаливо. В разі відсутності або сонця, або недостатньої кількості, або того ж вітра, то за рахунок регулюємих мощностей, в частності гідростанції, воно дає, компенсує і дає безперебойну постачу електроенергії в будь-якій державі, в тому числі в нашій країні. Більшість європейських країн наразі обирають саме гідроелектроенергетику та альтернативну енергетику. Кременчуцька ГЕС має найбільше водосховище в Україні та є другою за потужністю гідроелектростанцією Дніпровського каскаду. Втім, останні декілька років все більше відчувається маловодність річок України, адже весняні паводки практично відсутні. На жаль, останні вже навіть 6 років у нас наблюдається відсутність паводка. Ну, мабуть, всі бачать про те, що і в ставках вода зменшилася, і в скважинах стало менше. І якби не було б у нас цієї системи водосховищ, в частності, я хочу сказати, що Дніпро можна було б переходити, скажімо так, вброд. А це нам дає можливість повністю забезпечити нашу країну і потребами води. І на сьогоднішній час ви знаєте, що збільшується потреба сільського господарства, в тому числі забезпечення системи зрошення для то, щоб урожай у нас досить був хороший. Тому це дуже суттєве питання, і нам вдається врегулювати ці питання, і ми забезпечуємо і безперебойну поставку електроенергії в регулюючих мощностей, а також забезпечення населення і промисловість питною водою в достатній кількості. Із 1995 року на Кременчуцькій ГЕС проводиться реконструкція обладнання. Під час виконання першого етапу оновили електричне обладнання станції. А вже під час другого етапу було реконструйовано 5 гідроагрегатів, що збільшило потужність станції на 14 мегаватт. Також було встановлено дизель-генератор, який дав змогу заживити власні потреби станції під час аварійного відключення енергосистеми. Наразі на станції також тривають роботи з модернізації обладнання. У нас повністю забезпечена система безпеки дамби, моніторинг повністю йде електронний. Крім того, у нас є спеціальний підрозділ, який кожен день перевіряє стан дамби. Все, що стосується обладнання, у нас заключено в компанії договір з Європейським банком розвитку, і у нас повністю йде реконструкція всіх наших мощностей, всіх гідроагрегатів. На сьогоднішній час у нас йде в реконструкції 2 гідроагрегата. Стоїмості робіт забезпечує порядка 1 200 000 000 гривень, де повністю забезпечені наші 2 таких серйозних підприємства, як Харківський завод «Турбоатом» і «Електроважмаш». 2020 рік видався непростим для всіх українців. Пандемія коронавірусу внесла свої корективи у життя. Втім, колективу Кременчуцької ГЕС вдалося мінімізувати наслідки пандемії і наразі триває активна вакцинація працівників. На сьогоднішній час вже другу дозу вакцинації більш 50% робітників станції пройшли. Є у нас ще трошки осталося люди, яких, скажімо так, часть, яка переболіла, часть, які по состоянню здоров'я, ми ставимо свої цілі, щоб у нас 70% наших робітників пройшли вакцинацію для того, щоб вже виробитися так називаємий колективний імунітет.
Кременчуцька ГЕС відноситься до об'єктів стратегічного значення, тому вимоги до працівників тут дуже високі. І головний секрет успішної роботи – люди, які тут працюють. Забезпечення і вимоги дуже-дуже серйозні. Також, починаючи від, скажімо так, професійного відбору, а також знанням, ми дуже серйозне питання виділяємо техніці безпеці. Хочу сказати, що у нас один із самих високих рівень заробітної плати, як, скажімо так, в регіоні, як Полтавському, так і Кіровоградському. Це з певністю можу сказати. І у нас одна із самих високих соціальних захищеностей наших людей, ті, які у нас працюють на станції. Антон Воробйов, Олексій Киржановський, Кременчуцькі новини.